О, хорошо. Ну трошки трясе, неустойчиві кадри. В принципі є. О, молодий Денисюк. А? Хто? Молодий Денисюк. А, да. О, горошко. А там, де саме на пересвіє, ти не покриваєш? Да, я. Пересвіє. Бачите, оце все, що ви говорите, все пишеться. Все записано. Да. Да. Я пішла там внизу. Ти що, зупинимо? Ні, внизу питаю, я потім смішно. На чому, на якомусь переході. Ти цей город знаєш? Знаю. Ти вона буде писати там потім. Ні, не годиться, треба тряска велика, неустойчивий кадр. Ну то, то освіта діаграма, хай його копняти тут буде. Мені треба апарат зробити його.
Подивилася програма «Слава всенародна», читається. Да. Волни, центри, виселка. На тут переслед. О, давай, Борюнчик. Давай. Фокус. Вроде резко где, да? Да. Е-е. Шукаресле. Вербивска. Да. Рачницево. Років. Ну. Це, значить, 87 рік. Оце. А це не звідки Києві? В Києві звідки, ні? Це село. О, Білов, бачите, перший ряд. Це в селі. Це театр наш. А, в театрі, так, да, точно. Волонянка, старий костюмер. 60 років, що ти хочеш. Відкривати охрану. Да-да-да, наші. Бив там автомат поставив, щоб сама камера регулювала. О. Козачок.
Данюк, Микола, Чинський. Чуть фокус там крутаны. П'ята народна програмція 82 рік. 16 травня. А що 16 травня? Що то день? Ну як і боярно. Вона ще Вербівська чи як? Да. Я помню цей кадр. Помню, да? Да, і на дівчині зупинюся. В Красногорському. Да, от, да. Ага. Ще міг іти туди. І хлопчик. То свято духової музики було, да? Ротонда. Це Косенко, секретар. А, оце, да? Дамінського партії. О, Поліванов. Твій розмір. Да. Ну, якраз тоді це 87 рік. Ну. Добавить ще 30. Це стара вже для нас. Це і 50 років зараз. Одій би показати. Тяжко поставила. О, той. Йо. Йо. Кольори пішло. Це я теж знімав. Ага.
тут ніби ліпше, ніж вчора Київ Україною. Ну так. Да. І лампа, тут лампа ще така, знаєш. Да. От як вони почнуть горіти, а вони є в продажі вроді. Є, так. Да. Вони дорогі по 35 рублів, та є. Ну не знаю. Твій почерк. Після пішла в камері. Ага. Я вже тоді бачила. Герой? Ага. Медсестра, я помню. Яка Сапскійська медсестра. Це я спеціально качав. Що вроді пливуть на човні. На човні вроді, так? Да? Але проявка в нього. О. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, вроді нічого непогано працює. Така тьфу-тьфу-тьфу. Правда? Не скаче нічого. Петлянка не врувала, то петля не йшла. А ти його знаєш того? Ні. І я не знаю. Я його не знаю. І одне око має, бачить, без руки. Так, всі вообще, мабуть. Ну. Тут раз, належно віддати. Це фонтан, так? Да? Будують фонтан. Да. Я і любив таку зиму, а ще Сум взяв. А от це там біля там-там, а там-там ми знімали, а от рядом. Ага. Той спортивний розважальний комплекс, день було їздити. А Сум щодня ходив знімав. Я там горі, горі ям. Ще колись пригодиться. Та й зараз можна в цьому продати фільм. Ну. Тепері так тільки візьму, тільки так. Там-там робили, то 1400 гривень перерахували. Да? На 20 хвилин зробили.
це не було 7 років тому назад. Ой, які дівчатка були хороші. Це наша плівка гавняна, але так. Ну. Це нормально. Це свема плівка. Так. Ну. Це 32. Ну. То Орва хороша. Да, Орва. То ми знімали 900 років у цю вузку. Вона лучше колір передає Орву. Ну ще режим проявки залежить. Людей нагнали. Та куди спішили, скільки людей нагнали? Ну да. Де вони скільки набрали людей? Чи з цієї області звезли? Організації по пару чоловік. Я це ж будівельник і все. Та кожна района. О. Розкопки. Та тьотя з ним рада. Ви мене відпустите, Борис Павлович, ще полікуватися, відпускайте. Ні, це відпускайте, я не додумав. Та й всі розгонені там на хоче. Відпускайте? Так. Ну, подати вам телефон. Так, ви там запиши його на цьому. На професіоналі, трохи вниз кадр. Фокус. Об'єктив прижми, Боря. О. Смакота. Оце рук.
корж. Ховаюсь, кола. А то 77 рік. Да. То ж 77 рік. Віриш? Яка давнина. Це тільки я приїхав. Смірнова. А скоро буде 40 років. Польсько-радянський друг. О, кадр! Януковича портрет. Історичний кадр. Суперовий. Це те, що в фільмі попало. Ну так. Да. То просто вовки ж приручали. Вовків, да, він? О, хазяїн, який вовків прив. Тоді ми з Стрічуком знімали про вовків фільм тоді. Тут поїхати в той сад і що там робиться, там вже нема нічого. Я думаю, так. Да. Я буде давно все знищено, мабуть. Цей сад маєш на увазі? Для польського. Тут. Якщо б автомат попробувати, чи тут нема автоматичного? Є! Я хочу попробувати, тоді треба стиснути. Попробувати. І того, да. Як воно буде? Може воно буде само діафрагму прикривати і відкривати. І різко завжди стояти.